Мовчання вбиває. Основна теза активістів, які вийшли на протест туру Нурланда Сабурова, одного із російських стендап-коміків. Нурлан вирушив до США порозважати аудиторію, та не тут-то було. Попри повномасштабне вторгнення РФ в Україну, досі не визначився зі своєю позицією. Прямо таки сховав язика у всім відоме місце. От за що мережі і вибухнули обуренням, а активісти, власне, і вийшли на протести туру коміка. На одному із таких протестів побувала журналістка Вікторія Лісецька. Вітаю, студія! Сьогодні привітання для російського коміка казахського походження Нурлана Сабурова у Лос-Анджелесі. Це український гімн. Ще не вмерла Україна, та українські пісні лунають під театром, де він матиме свій стендап, а також люди стоять з плакатами. Сигналять автомобілі, ви чуєте це, так? Все це робиться для того, аби вкотре нагадати і візитарам, і самому коміку про те, що мовчання вбиває, що Росія вбиває українців. Про це не варто забувати нікому. Ми тут нагадати глядачам, нагадати йому, що війна не закінчилась, що ти спонсоруєш це, бо ТНТ, який йому платить, це Газпром Мідіа. Газпром Мідіа, ми всі прекрасно знаємо, що це компанія, яка спонсорує нафту, газ і все таке інше. Тому всі ці гроші, по суті, йдуть на війну і продовжують цю війну кожен день. І ці люди, всі, хто приходять, і всі, хто підтримують, і він, по-перше, це люди, які підтримують цю війну. Це просто. Це не просто мітинг, люди одягнені у футболки з написами «Росія вбиває», це могла бути твоя сестра, це міг бути твій батько. Все це задля того, аби нагадати про злочини російської армії у Бучі, у Бородянці, у Краматорську, у Маріуполі, де сотнями гинуть цивільні українці від рук російської армії. Тому Нурлану Сабурову, його команді, усім стендаперам з Росії смішно у Америці не буде. Валите домой! No! Сдайте билеты! Не можете их сдать! Протестуйте изнутри! Позор! Позор! Позор!